Різдвяні свята вже близько, а це означає, що ми будемо створювати зимово-святковий настрій у себе вдома. А ось для того, аби ялинкові іграшки та гірлянди були безпечними, потрібно дотримуватися декількох простих правил, які розповім просто зараз в програмі «Як це працює». До вибору святкових прикрас слід поставитися відповідально. Неякісні вироби можуть містити шкідливі речовини, наприклад, свинець, нонілфенол, формальдегін, нікель, оловоорганічні сполуки, які можуть спровокувати отруєння, хронічні алергії, опіки та навіть онкологічні захворювання. Живі ялинки, звісно, надають нашому дому природний хвойний аромат. Втім, вони потребують догляду та зволоження. Та й небезпечні вони не лише для природи. Зрізані дерева не можна ставити біля опалювальних пристроїв, адже згодом вони сохнуть і можуть загорітися від джерела тепла. А ось якщо ви хочете, аби ялинка з лісу радувала вас довго, не забувайте її поливати та оприскувати водою. Якщо ви збираєтеся придбати штучну ялинку, обов'язково попросіть у консультанта сертифікат якості, що засвідчує її безпечність та вогнестійкість. Що ж до особливостей вибору, то така ялинка не повинна мати різкого хімічного запаху, голки мають бути добре закріпленими, а підставка – стійкою. Коли ялинку вибрали, можна й прикрашати. Краще не купувати прикраси на стихійних ринках. Дешева продукція невідомого походження може містити необроблені гострі деталі або ж навіть токсичні речовини у складі виробу. Перед покупкою уважно роздивіться виріб. Новорічні прикраси і іграшки не мають виділяти різкого запаху. Фарба з поверхонь не повинна залишатися на руках, а блискітки не мають осипатися. Зверніть увагу на кріплення гірлянд і кульок. Воно не має бути крихким. Пам'ятайте, що яскраві іграшки та ялинка часто приваблюють малюків, тому скляні, тендітні та крихкі іграшки, особливо із дрібних деталей, які дитина може відламати та проковтнути, необхідно тримати якнайдалі від малюків. Та часто такі іграшки виявляються недовговічними через пошкодження. І ось, щоб не замінювати на наступний рік весь комплект, варто вивчити характеристики різних матеріалів, аби зрозуміти, які із них найміцніші. Скляні, керамічні та порцелянові іграшки – ефектні вироби з неймовірно красивим розписом. Вони екологічні, видають приємний дзвін, але дуже крихкі і можуть легко розбитися. Пластикові – сучасна альтернатива скляним кулям, особливо коли в будинку є коти і діти. Дерев'яні – найбільш екологічні іграшки, вирізані у формі ялинок, оленів, саней, сніговиків. Міцний і практичний матеріал, що створює затишну атмосферу в домі. Але це зовсім не означає, що скляними іграшками варто нехтувати під час купівлі. Головне – правильний догляд. Найперше – це те, що їх потрібно зберігати в м'якому матеріалі, аби не пошкодилися. Протирати пил, а на ялинці розмішувати рівномірно, аби гілка не схилилася і не скинула кулю. Окрім того, не забувайте перевіряти і кріплення. А ось перед покупкою куль варто перевірити етикетку. Переконатися, що барвник не містить ртуті, свинцю і формальдегіну, які є токсичними для людини і домашніх тварин. Забарвлення має бути нанесене рівномірно, а декор добре промальованим. Кріплення теж повинно бути міцним. Саме воно відповідає за те, наскільки довго прослужить виріб. Тонка тасьма може не витримати вагу прикраси і порватися. Пластикова фурнітура теж не відрізняється надійністю. Краще віддавати перевагу металевому кріпленню, яке щільно прилягає до основи. Мішура та дощик можуть бути небезпечними як для дітей, так і для домашніх тварин. Це тонкий метал, який може травмувати слизову оболонку та внутрішні органи. Окрім того, коти часто люблять жувати дощик. І все буде добре до того часу, доки вони не наткнуться на металевий прутик, який може навіть застрягнути в ротовій порожнині. Тож подібні прикраси краще вішати десь якомога вище. Обираючи новорічну гірлянду, варто уважно вивчити інструкцію. Ілюмінацію для закритих приміщень не можна використовувати на дворі. Пластик не розрахований на холод, може луснути, у негерметичні лампочки потрапить вода, а у результаті – закорочення дротів. У той же час ілюмінацію для вулиці не можна використовувати у закритому приміщенні. Вона може виділяти небезпечні випари.
І пам'ятайте, що не можна використовувати несертифіковані електричні вироби. А якщо ж ви виявили якісь несправності, наприклад, нагрівання проводів, одразу ж відмикайте таке від електромережі. Це ж потрібно робити і перед виходом з дому. Все для того, аби ваші свята пройшли весело та яскраво. Якщо ж маєте власні ідеї щодо нашої наступної програми, пишіть у соціальній мережі 12-го каналу. До зустрічі, будьте щасливі та не дайте себе обманути неякісним товаром.